Отже, минулого разу ми з вами завершили на тому, що показали, що в нас не існує такого поняття, як універсальна множина. Ось, і зафіксували, що ми будуємо множини за певними правилами, які мене формулювали, але вони є. Але якщо в нас є операція доповнення, то в нас повинна бути якась універсальна множина. Тобто, на практиці, в певних галузях знання, в яких ми використовуємо теорію множин, універсальною множиною визначається множина всіх можливих об'єктів. І це оговорюється з самого початку, що саме ця множина для нас виступає як універсальна. Тобто, якщо ми, скажімо, працюємо зі словами, так у лінгвістиці, то в нас універсальна множина – це всі можливі буквосполучення. Певно і дуже. Якщо в нас, скажімо, теорія графів, да, у нас є графи, є ребра між ними, ну, то всі можливі ребра – це універсальна множина. Ну і так, коли ми будемо входити в нову галузь математики, то вам будуть оговорювати, що там є універсальна множина. Ось. Тепер в нас є операції, і зараз ми з вами будемо формулювати їх властивості. Ці властивості, які у вас повинні бути виписані десь окремо, щоб ви знали, куди їх дивитись, і які ви повинні пам'ятати. То зараз буде багато формул і декілька страшних слів. Якщо я слово буду брати у дужечки, то його можна не запам'ятовувати. Якщо не буду, то його треба запам'ятовувати. Добре? Yeah.
властивість асоціативності. Накажено в тому, що якщо в мене є декілька однакових операцій одна за одна, то мені не важливо, в якому порядку їх виконувати, результат від цього не зміниться. Тобто, якщо ви об'єднаєте множину B з множиною C, а потім це об'єднаєте з множиною A, це все одно, що множину А об'єднати з Б, а потім це об'єднати з множиною С. Так? Так. Якщо ви перетнете множину А з результатом перетинання множин Б та С, то це все одно, що А перетнути з Б, а те, що вийшло, перетнути з С. І так само якщо в нас є симетрична різниця, то знов таки. Що з цього випливає? Якщо у вас є декілька однакових операцій поряд, ну це саме об'єднання, перетин чи симетрична різниця, то ви можете написати дужки. Тобто ви можете оці дужки прибрати, і то ви розумієте, що ви можете це об'єднання виконувати в тому порядку, в якому вам заманеться. А враховуючи комутативність, то ви можете ще й переставляти аргументи в тому порядку, який вам зручно. Ні. Ні. Швидко вчитесь. Властивість дистрибутивності, вона поєднує різні операції між собою. Якщо вам потрібно об'єднати множину А та перетин множин Б та С, то ви можете внести операцію об'єднання в дужки і спочатку об'єднати множину А з множиною В, потім об'єднати множину А з множиною С, а те, що вийшло, перетнути. Так само буде і навпаки. Якщо мені потрібно перетнути множину А, то результат об'єднання множин В та С. Знов таки, ми можемо внести в дужки. І спочатку ми перетнемо А та Б, потім перетнемо А та С, а результат об'єднання. Тут є певна аналогія з додаванням та множенням. Якщо ви множите число на суму двох чисел, то можна помножити окремо і додати. Але як всяка аналогія, вона є неповною, тому що ці дві операції, вони повністю однакові за своїми алгебраїчними властивостями, а додавання і множення не однакові. Так, у нас є ще одна. Якщо я перетинаю множину із симетричною різницею двох множин, то я знов таки можу спочатку перетнути, а потім симетрично відмінити. Зауважу, і ми це окремо ще розглянемо, що якщо тут поставити об'єднання, то нічого не вийде. Тобто властивість дистрибутивності для об'єднання та симетричної різниці не працює. І ми потім покажемо, чому. Так, далі. Правила поглинання. Якщо я візьму множину А і об'єднаю її з перетином множини А та множини Б, то що я одержу? Я одержу множину А. Ми це окремо доведемо, але ось ви берете B, спочатку звужуєте її до перетину з А, потім розширюєте до А, і ви одержуєте А. При цьому в якості B може виступати довільна множина, і вона поглинається множиною А ось таку тічку.
Так само я можу зробити навпаки. Я можу спочатку розширити B до A, а потім звузити до A. Ну і одержу знов таки A. Ну ось це правило, що виходить за межі інтуїтивного розуміння арифметики, тому пам'ятайте. Так. Два важливих правила, які називаються законами де Моргана. Якщо ви хочете обчислити, бажаєте обчислити доповнення до об'єднання двох множин, то ви берете доповнення до першої множини, берете доповнення до другої множини і перетинаєте їх між собою. Тобто доповнення об'єднання є перетином доповнення. Так само, якщо ви бажаєте обчислити доповнення до перетину, то це буде об'єднанням доповнення. Закони де Моргана дозволяють нам, ну, знов таки, певним чином, розкривати дужки, якщо перед дужками стоїть своєрідний мінус для множин. Операція доповнення. При цьому операція змінюється. Ні? Ні. Так, ну ще трошки залишилось. Далі в нас без назви. Це властивості порожньої множини та універсальної множини. Ну, порожня та універсальна множина – це певні межі. Не може бути нічого менше за порожнє, нічого більше за універсальне. Так ось, що буде, якщо я множину А об'єднаю із універсальною множиною? Буде універсальна множина? Бо все, що є в А, є в універсальній множині. І нічого іншого там не є. А що буде, якщо я множину А перетну із універсальною множиною? Буде множина. Що буде, якщо я об'єднаю множину А та порожню множину? Ну, держимо множину А, тому що в порожній множині нічого нема і ніяких нових елементів вона не додасть. Що буде, якщо перетну? Добре. Ось. Що буде, якщо від множини А відняти множину А? Взяли все, що є, прибрали. Залишили лише порожню множину. Що буде, якщо від множини А? Симетрично відняти множину А? Порожня множина. А, ніби А. Так, впевнено. Але, тим не менш, це буде порожня множина, тому що, як ми пам'ятаємо, симетрична різниця – це перше без другого об'єднати з другим без першого. Ну, перше без другого – це порожня множина. Друге без першого – це порожня множина. Об'єднання двох порожніх множин – це порожня множина. Так, і останнє. Якщо об'єднати множину А зі своїм доповненням… А, ні. Так, ми одержимо взагалі все, що в нас є. Добре. Якщо перетнути множину А зі своїм доповненням… Не, нічого, не порожня множина. Це всередині порожньої множини, нічого. Так, ми повинні одержати множину. Ось. О, все. У вас повинні виникнути питання. Які питання у вас виникають, коли ви на все це дивитесь? Дай підвох. Ніякого підвох. Це все справедливо. Але питання в тому, звідкіля воно взялось. Це
Ну не може ж такого бути, щоб хтось сів і так одразу 8 помножити на багато формул написав з голови. Ні, цього нема. Всі ці властивості, вони доведені. Зараз ми з вами будемо розбирати, як вони доведені. Тобто ви їх повинні пам'ятати, тому що вам не треба кожного разу доводити асоціативність об'єднання. Ну, це такий ходовий інструмент, що треба одразу використовувати цю формулу, не падатись, так? Але ви повинні знати, як це доводиться, тому що потім у вас будуть більш складні твердження, і ви повинні знати методи, якими воно це все доводиться. Але перед цим зверніть увагу. От, скажімо, дистрибутивність, так? Я фактично поміняв місцями об'єднання на перетин, а перетин на об'єднання. І ця формула перейшла в цю форму. Так? Асоціативність, ну те саме. Я замінив об'єднання на перетин, перетин на об'єднання. Знову спрацювало. Якщо замінити об'єднання на перетин, а універсальне нужно на порожнє. Ну, було об'єднання з універсальною універсальне, став перетин з порожнім, є порожнє. Так? Ви знову одержали коректне твердження. Тобто серед усіх оцих формул можна вже інтуїтивно проглянути так званий принцип двоїстості. От зараз мені, мабуть, потрібно щось стерти. Я казав, так, що у нас об'єднання і перетин – це дві рівноправні операції. Це виражається навіть в тому, що якщо ми беремо коректну формулу, формула K істини, замінюємо в ній всі об'єднання на перетини, всі перетини на об'єднання, всі універсальні множини на порожні, всі порожні на універсальні, то ми одержимо знову коректну формулу. Таким чином нам потрібно доводити вдвічі меншу формулу. Тому що одну половину давали, інша робиться замінною операцією. Зафіксуйте. Принцип двоїстості. Якщо в нас є істинне твердження, що використовує лише об'єднання перетину та різницю множин. Так, спочатку. Що використовував об'єднання перетин та доповнення множин. І в цьому твердженні ми замінимо всі об'єднання на перетини, всі перетини на об'єднання, всі універсальні множини на порожні, всі порожні на універсальні. Об'єднання на перетини, перетини на об'єднання. Універсальні на порожні, порожні на універсальні. Тому одержимо істинне твердження. Я його зараз формулюю без доведення, бо потім, коли вже почнеться курс логіки, то ви будете доводити це більш загальним випадком. Фактично він буде виконуватись для багатьох алгебраїчних конструкцій, не тільки для теорії множин. Зафіксували? Можете користуватись, але знов таки.
По-перше, вам потрібне істинне твердження. От утвердження, яке ви потрібно довести. По-друге, ну, я зафіксував, що ми використовуємо об'єднання перетин та різни та доповнення. Тут нема різниці. Що робити з різницею? Ну, різниця та симетрична різниця можна виразити окремими формулами через об'єднання перетин та доповнення. Доведемо, що різниця двох множин є перетином першої множини та доповнення до другої. Перша ваша реакція, якщо вас просять щось довести. Малюємо діаграми і дивимося, чи не хотять нас десь множити. Ось у нас множина А, ось у нас множина Б. Де у нас різниця двох множин? Ось пам'ятаємо. Ось по цей напівмісяць. Це різниця множини А та множини Б. Так? Добре. Що є доповненням до Б? Все крім Б. Ось це щось ось таке. Де в мене буде перетин множини А та доповнення до множини Б? Ну, саме ось він. Ну, я можу множину А якось по-іншому заштрихувати. І ось бачимо, що ось це є перетин множини А та доповнення до Б. Отже, діаграмка каже, що твердження може бути вірним. Чи можу я вважати діаграмки доведення? Ні. Це моє питання до вас. Чому діаграмками не може побудуватись доведення? Тому що вона обґрунтувати. Ну, по-перше, діаграмки не описують множину. Вони певним чином ілюструють, певним чином візуалізують. Ви бачите, як вони між собою розташовані, але ви не можете описати елементи, що входять в цю множину. По-друге, а хто вам сказав, що множини А та Б розташовані саме так? Чи в них є перетин? Чи в них є елементи, які не входять в інші множини? Скільки взагалі можливих способів намалювати діаграму для двох множин? Три. Три? Чотири. Вони можуть перетинатись. Вони можуть не перетинатись. У вас перша може належати другій. Ну, включатись в другу. І друга може включатись у першу. Тобто на діаграмах для двох множин потрібно розглядати щонайменше 4 випадки. І перевіряти для кожного з них. Якщо у вас буде 3 множини, скільки взаємних випадків розташування буде? Скільки? 64. Тому що у вас є 3 пари, і для кожної пари 4 варіанти взаємного розташування. 4 на 4 на 4. 64 випадки, які потрібно розглядати. Воно вам треба? Ні. Якщо у вас буде 4 множини, ну все буде. Тому діаграмками ми лише перевіряємо себе, чи дійсно те, що ми доводимо, буде вірним. Якщо воно не буде вірним, діаграмка нам може це сказати одразу. І тоді ми побудуємо контрприклад, який це прошу. Але це твердження є вірним, і ми будемо його доводити так званим методом розглядання елементів. Отож, зараз магія. Я розглядаю довільний елемент X.
Нехай елемент x належить різниці множини а та множини b. Тоді за визначенням операції різниці я можу сказати, що x належить множині а, а x не належить множині b. Визначення операції різниці ми вводили в минулої лекції, так? Ще є фігурна дужка. Всі повинні знати. Це одночасне виконання всіх дужок. Так? Так? Дивіться. За визначенням операції доповнення, якщо елемент x не належить множині b, то він належить доповненню. За визначенням операції перетин, якщо елемент x належить множині а та множині доповнення до b, то він належить їх перетин. Значить, на кожному кроці я користувався одним певним визначенням. Визначення різниці, визначення доповнення, визначення перетин. Я не використовую більш нічого. Визначення всі задавались логічними еквівалентностями, так? Тобто, якщо це різниця, то це дві такі умови. І навпаки. Тому якщо в мене елемент належить цій множині, то він одразу належить цій множині. А якщо елемент належить цій множині, то по цьому ж ланцюгу в зворотній бік, він може належати цій множині. Звідси випливає рівність цих множин. Ні? Чи все зрозуміло в тому, як я будую ці логічні переходи? Так. Добре. Ось. Ну, звісно, з цього всього буде випливати рівність цих множин. Так? Це перший метод. Ми можемо розглядати елементи зліва, можемо розглядати елементи справа. Там не завжди буде так райдужно, але це ми в наступному прикладі побачимо. Другий метод. У нас є пакован формул, які ми вважаємо коректними, і ми можемо їх використовувати. Ну, скажімо, пам'ятаємо, минулого разу, коли ми вводили симетричну різницю, ми її ввели як, що це множина А без Б об'єднати з множиною Б без А. А потім, дивлячись на діаграмки, певним чином вивели, що це буде об'єднання відняти вперед. Ось цього ми не доводили. Зараз доведемо. Ні. Діаграмки ми малювали минулого разу. Зараз ми будемо використовувати еквівалентні перетворення. Тобто це метод доведення шляхом еквівалентних перетворень. Ми беремо першу формулу. І це буде знову. Перемалюємо. Далі, кожну операцію різниці я можу золотою формулою, яку ми щойно довели. Раз ми її довели, я можу її використовувати. Я можу позбутися різниці. І це буде А перетнути з неба, об'єднати з Б перетнути з неба. Ні? Ні. Я зараз лише проговорю, що я використовую на кожному кроці. Моя вам добра порада – випишіть. Тобто тут я використав ту формулу. Надпишіть зверху формулу для різниці. Далі. В мене є якась множина, яку я об'єдную з перетином двох множин. Якщо я об'єдную множину з перетином множин, я можу використати властивість дистрибутивності.
І тоді я повинен першу множину об'єднати з другою. Першу множину об'єднати з другою другою. І результат перевірити. Тобто знову дивіться, це в мене перша множина. Оце я її об'єдную з перетином двох інших. То я беру її і об'єдную з першою, ось. Я беру її, об'єдную з другою, ось. Результат перетина. Це властивість дистрибутивності. Ня? Ня. Добре. Чому обов'язково треба ставити дужки? Тому що операції об'єднання і перетину еквівалентні. Якщо ви не поставите дужки, ви можете виконати їх не в тому порядку, в якому потрібно. Так? Добре. Далі. Кожну з цих великих дужок я знову можу розкрити за дистрибутивністю. Тут є об'єднання з перетином, і тут є об'єднання з перетином. Так? І тут буде об'єднання А з Б. Перетнути об'єднання Б і не Б. Перетнути об'єднання А і не А. Перетнути з об'єднанням не Б. Доповнення до Б та доповнення до А. І оскільки в мене тут підряд йдуть три перетини, я не ставлю дужок за асоціативність. Ну і писав. Добре, що ось це таке? Універсальне. Що ось це таке? Теж універсальне. Якщо перетнути універсальне з універсальним, універсальне. Якщо перетнути все інше з універсальним, буде ровно те саме. Де? Я вже думав, що ніхто не повірить. Не страшно було сказати. Отже, маємо, що в нас залишається лише об'єднання множини А та Б, яке потрібно перетнути з об'єднанням доповнень цих множин. Так? За законом де Моргана, якщо у вас є об'єднання доповнень, то це буде доповнення до перетину. Тому тут залишається перетин цих множин, до якого я буду доповнити. І хто бачить, що ми вже додали? Порожнення. Навіщо? За формулою з прикладу 1. Якщо у вас є перетин з доповненням до множини, це фактично різниця між цими множинами. Все. Знову таки, якщо ви зараз просто перемалюєте всі ці літери і не напишете над кожним знаком рівно, що саме використовувалось на цьому кроці, то ви зробили зайву роботу. І знову таки, зверніть увагу, що на кожному кроці я використовував лише те, що в нас вважається істинним. Або це визначення, або, як в даному випадку, перелік тих властивостей, які ми запостулювали, що вони істинними, щоб не доводити. Але знов таки зауважую, всі ці властивості вони доведені. І серед іншого ви повинні в якості розумової вправи навчитись доводити їх. Ну, так сіли і довели. От я пальцем... От знаєте, не ясно трохи. Що ви знаєте? Оце кінець, так? Так. Ви там, ну, оце останнє, передостаннє, що написали, А, об'єднання з Б, оце, так. А потім ви кажете, дивимося на перший приклад, і в нас виходить так. Як? Куди подивитися на перший приклад? О,
з вашого дозволу, ось тут фрагменти. Позначимо через множину x множину a об'єднати з b. А через множину y множину a перетнути з b. Тоді що це буде? А, доповнення. Це буде множина x, яку перетнули з доповненням до множини y. Ви згодні з цим? Так. Ну тоді давай там замість a напишемо x, а замість b. От тепер? Знаєте, літер в латинському алфавіті 26, так? А множин в нас ну, набагато більше. Тому... У вас замість цих a та b може стояти що завгодно. В тому числі і доволі складні конструкції з операціями. Тому що, як ми визначали операції, довільна операція над множинами є множиною. Об'єднання множин – це множина, перетин множин – це множина. Тому я можу замість множини А підставити будь-що, що є множиною. Скажімо, об'єднання множин Б, С, Д, Е, Ф і так далі. Добре, ще у когось є питання? Ні, ні, нам все зрозуміло. Практика покаже. Зараз доведемо один з законів поглинання, щоб ви бачили, що воно не так все райдуже. Ну, як він? Отже, що нам потрібно довести? Що одна множина дорівнює іншій множині. Ось там ми це зробили неявно, але якщо ми доводимо рівність множин, то що ми потрібно довести? Що ось ця множина включається в цю множину, а ось ця множина включається в цю множину. Рівність множин ми визначали як взаємне включення. Отже, у нас з'являється, так? Перше твердження, яке нам потрібно довести. Що всі елементи множини зліва є елементами множини справа. Доводимо. Як доводимо? Знову методом розглядання елементів. І так, нехай елемент x належить множині а об'єднати з перетином а та б. Тоді за визначенням об'єднання це належить. Або елемент x належить множині а, або елемент x належить перетину множин а та б. Тут з'являється квадратна дужка, тобто сукупність. У вас виконується або це твердження, або це твердження. Так? А там треба більше твердження? Та ні. Ну, оцей символ, його неможливо спроектувати, що x належить а, а те, що вийшло, ми перетнули з b. Тому тут можна просто. Далі, за визначенням перетину. Оця умова розкладається в дві умови, які повинні виконуватись одночасно. А далі я роблю магію. Якщо в мене елемент x одночасно належить множині а та множині b, то він точно належить множині а. Я про цю умову можу забути.
Але що важливо? Знак поколу поставлю. Це не еквівалентне перетворення. Тобто з цієї умови випливає, що елемент х належить множині а. Але з того, що елемент х належить множині а, я не можу сказати, що він буде належати множині а. Тобто тут, якщо тут я мог поставити ось так, і тут я мог поставити ось так, бо це є логічно еквівалентні перетворення, то там я цього робити не можу. Це наслідок. Це ланцюг лише в один бік. Ну а далі тут у вас елемент x або належить множині а, або належить множині а. І що в нас вийшло? Що якщо елемент x належить у цій множині, то він обов'язково належить множині а. З цього за визначенням операції включення, з оцього цього логічного ланцюга, випливає, що, власне, що множина зліва, є під множиною множини справи. Так? Добре. Це є очевидним, тому що якщо в мене є об'єднання множини А з чимось, то вся множина А в це об'єднання входить. Але ми підемо складним шляхом. Знов я розглядаю певний елемент, що належить множині А. Я для чого йду складним шляхом? Щоб показати вам техніку. Щоб ви бачили, що ви можете робити, чого ви не можете робити. І потім цю техніку будете використовувати для доведення більш складних тверджень. Ну, якщо в мене є елемент x, то він же ж належить певному універсуму, який у нас окреслений. Ну, я можу сказати, що елемент x не просто належить множині, а він належить множині а та універсуму. Добре, ну якщо елемент x належить універсуму, то він або належить множині b, або їй не належить. Згодні? Тому x належить множині а, ось цьому ми розписуємо. Дві альтернативи. Пам'ятаєте, так? Якщо об'єднати b з захопленням, то ми отримаємо універсуму. Так, якщо щось не зрозуміло, тут питайте. Питайте. Чого ми це написали, x належить доповненню b, а не x не належить b? Бо це одне і те саме. Так. Якщо x не належить множині b, то за визначенням доповнення x належить доповненню до b. Так? Чекаємо визначення доповнення, це минула лекція. Ці два твердження, вони однакові. Оце одне і те саме. Далі, що я роблю? Я уважно дивлюсь на оце. І бачу, що обов'язково x належить множині а, і потім він або належить множині b, або не належить множині b. Ну, то я можу оцю умову приписати до оцих двох. Одночасно. І в мене видно, що або x належить множині а та x належить множині b, або
х належить а, х належить множині а, х не належить до повнення. Ось, бо х належить до повнення. Що я тут зробив? Я дужки розкрив. Це фактично дистрибутивність. Тобто тут у вас був перетин до об'єднання. То я зробив один перетин, другий перетин та об'єднав між собою. Добре. Потім я кажу, що якщо в мене х належить множині а та множині не б, ну то я можу про це забути, він однозначно належить множині а. І знов я тут роблю логічний наслідок, який не є зворотним. Тобто я спрощую собі умови, тому я не можу потім повернутися в зворотній бік. І від цієї складної умови я залишаю собі лише таку просту. Можна щось пояснити, чого не вибирається? Ну якщо х одночасно належить одній множині і іншій множині, ну то першій множині він точно вже належить. Бо він належить їй і ще чому там. Це більш строга умова. Я її послаблюю. І ще раз, з цього я можу перейти до цього, а навпаки не можу. А чому ми з вами не можемо одразу перейти до Б, наприклад? Можемо, ну але... А чому не робимо? Ну тому що тоді це ми доведемо якесь інше твердження, а не те, що мені потрібно. А мені що потрібно? Ми цю множину одержу. Так. А, все, понятно. І тут я одержу, що х належить перетину двох множин, за визначенням перетину. Тут буде х, яке належить множину А. Ну і одержуємо, що х належить множині А об'єднати з перетином цих множин. І з того, що елемент х належить множині А випливає, що він належить із цій множині, звідси випливає, що множина А є відмноженою цієї множини. Так? Ось. А вже потім з цього, що у вас ця підмножина є підмноженою множини А, а множина А є підмноженою, вони рівні. Так, за визначенням рівності випливає, що А є. Ось. Чи все вам зрозуміло? Я в той перехід, то що ви прибрали до доповнення. Автоматія, так. Але та наука одмінтована магія. Я, ну, це магія, тому що це не автоматично. До цього треба додуматись, так? Але всі, все, що я роблю, цілком законно. Логічно. Я послаблюю умову, послаблюю. Тут я послаблюю умову, послаблюю. Я можу послаблювати. Але з того, що я не можу повернути цей логічний наслідок в інший бік, то я не можу обійтись одним ланцюгом, як це зробив в першому прикладі. Там в мене були одні логічні еквівалентності, тому я фактично довів двостороннє включення одразу. Тут я цього не можу зробити, бо ось тут мені потрібно було зробити наслідок еквівалентності. Ось. І тому я лише довів включення. Щоб довести включення в інший бік, треба будувати інший ланцюг логічних наслідків. Але я його теж побудував. Я молодець. Так. Зрозуміло? Так. Добре, йдіть на свою перерву.